медик тут один, який залишився. Яна Коломоєць нині єдина лікарка, яка надає допомогу жителям Оріхова Запорізької області. Жінка каже, у місті залишились переважно пенсіонери та люди з інвалідністю, які звертаються по допомогу чи не щодня. Ми так зробили, щоб в нас не було скупчення. Ми приймаємо, я приймаю вівторок і четвер. Надаємо ліки безкоштовні, які передають нам волонтери. І також і я являюсь волонтером і допомагаю людям. За свої кошти купую ліки, домовляюсь, мені пересилають. В період холодів, розповідає медикиня, звертаються люди переважно з вірусними захворюваннями та проблемами з тиском. І в нас цього зараз не вистачає. Іменно противовірусних препаратів в нас не вистачає. Це завжди проблема. І серцевих препаратів також. У нас все побито, в нас немає ні аптек. В нас оце тільки один пункт допомоги. Олег Дудка волонтерить на своїй вулиці. Розповідає, там мешкає близько 20-літніх людей. Та й сам чоловік доглядає 95-річну мати. То їм часто требується там медицинська допомога, і таблетки, і там різні види лікарства. Коли ми завжди звертаємося сюди до нашого медсестриці, вона все нам, що в неї є, все дає. А так їдемо в Запоріжжя. Народні средства, там малина, клубничка, оце все ми заварюємо, і липовий чай, м'ята. У Гуляйполі, що в 3 кілометрах від окупованої території, ситуація з ліками також складна, розповідає місцева жителька Валентина. Каже, якщо хворіють, консультуються з лікарем. Втім, повноцінно обстежитись в місцевій лікарні не можуть, адже вона пошкоджена численними обстрілами. Був колись чоловік, бронхіт був, да. Дали антибіотик таблетирований, пропив. От серця нема нічого. А в мене чоловік цей ішемічна хвороба серця. Я держу цей в уколах, авампулах обезболюючи. Якщо буде вже приступ, так і не знаю, чи поможе, бо то. Медикаменти до прифронтових населених пунктів привозять рятувальники разом із волонтерами. Зокрема, цього разу доставили ліки й гігієнічні набори, каже командир загону швидкого реагування товариства Червоного Хреста Віталій Цибарєв. Є сухі душі, комплект для гігієни мінімальний і для обживання, грубо кажучи, якщо зруйноване помешкання або ще щось. І ліки різні, і вірусні, і такі від тиску там, і так далі, по запитам. Ці ліки та набори за потреби люди можуть брати безоплатно, каже Валентина. У нас тут штаб-квартира, дякуючи Ані дала той тонометр, кому треба, міряють. І так, і ліки, так. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.